Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. У Новій Каховці на одну меморіальну дошку стало більше. Її встановили на будинку, де жив Роман Гавриленко. Військовослужбовець загиблий у зоні АТО. Роман Гавриленко загинув 28 травня 2016 року під Авдіївкою. До початку збройного конфлікту на Донбасі чоловік служив у Севастополі. Присязі українській державі не зрадив, говорить мати загиблого Любов Гавриленко. Воспитали ми його в дусі в такому, що раз присягу дав, значить повинен виконати це. Повністю цей відеоматеріал ви зможете побачити у наступних випусках новин. Сьогодні о 8 годині ранку перед міськвиконкомом почнеться акція «Херсон вмикай iGo». Її ініціюють представники ОСББ. Мета заходу – привернути увагу міської влади до незадовільної роботи відділу реєстрації місця проживання фізичних осіб. Про це каже один з організаторів акції Валерій Гурковський. Щоб прописатись або виписатись з квартири, доводиться чекати декілька місяців. Запуск електронної системи послуг iGo дозволить вирішити проблему, проте міська влада нічого для цього не робить. Про це йдеться у зверненні херсонців до чиновників. На акції будуть працювати кореспонденти Суспільного, і вже в наступних випусках ми будемо про це вам розповідати. Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олеся Гончара запрошує на безплатні курси української мови. 29 вересня об 11:30 розпочнеться новий сезон курсів для тих, хто хоче удосконалити свої знання рідною мовою. Про це цей проєкт тривалий. Розмовний клуб «Дивослово» працює вже 6-й рік. На заняття запрошують цих херсонців будь-якого віку. Єдина вимога – бути читачем книгозбірні, повідомила нам Лілія Віжичаніна, провідна бібліографка Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки. Поки що у мене вся інформація. Побачимось через 25 хвилин.